Протягом минулої доби російські військові в чергове обстріляли Миколаївський та Баштанський райони області. Пошкоджено приватні будинки, постраждалих немає. Волонтери передали продукти та гігієнічні засоби внутрішньо переміщеним людям з Чорноморська до Миколаєва. Навчання онлайн в місті або ж офлайн за кордоном. Як навчаються миколаївські школярі, розкажемо далі. Протягом минулої доби, 6 вересня, армія Російської Федерації вчергове обстріляла Миколаївський та Баштанський райони області. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. В Миколаївському районі в день 6 вересня під російські удари потрапила Куцурубська громада. О 10:30 внаслідок обстрілів села Куцуруб пошкоджено 6 житлових будинків. Постраждалих немає. Об 11:50 зафіксовані обстріли території за межами села Солончаки. Люди не травмувалися. В Баштанському районі тривають обстріли Березнегуватської та Широківської громад. Протягом 6 вересня влучання були поза межами населених пунктів. Інформація щодо пошкоджень та травмованих уточнюється. У Вознесенському та Первомайському районах доба минула відносно спокійно. Противник з'являється лише на тих напрямках, де точаться запеклі бої. Це прифронтова зона, це зрозуміло, що Миколаївська, Запорізька область, Херсонська, Харківська. Так, там часто є ворожа авіація у вигляді гелікоптерів, які щодня, в принципі, і збивають фактично щодня вже, а також літаки Су-25. Сьогодні маємо теж такі гарні новини. Це збитий ворожий гелікоптер, буквально о 8:30 ранку, також два безпілотні літальні апарати. І зрозуміло, що треба і подякувати протиповітряній обороні сухопутних військ, яка теж сьогодні відзначилася літаком Су-25. Ворог намагається утримати займані рубежі, водночас завдаючи ракетно-артилерійських та авіаційних ударів, як по позиціях сил оборони, так і по мирних населених пунктах. Протягом ночі Береславський район Херсонщини обстріляно з важкої артилерії. 5 ракет реактивної системи залпового вогню «Смерч» випущено по відкритій місцевості в Баштанському районі Миколаївщини без людських втрат. 6 вересня у Миколаєві на вулиці 3 Слобідська сталося загоряння у квартирі на 8-му поверсі 9-поверхового житлового будинку. Під час пожежі у квартирі перебував її власник. Про це повідомляє прес-служба надзвичайників. До служби порятунку повідомлення надійшло о 19:15. О 19:23 пожежу локалізували та о 19:25 ліквідували на площі 0,5 квадратних метрів. Надзвичайники врятували 82-річного власника квартири, його госпіталізували до лікарні швидкої медичної допомоги з діагнозом отруєння продуктами горіння. За інформацією Державної служби з надзвичайної ситуації, причиною пожежі стало необережне поводження чоловіка з вогнем під час паління. Також 6 вересня рятувальники ліквідували пожежу гондоли повітряної електроустановки, розташованої за межами села Дмитрівка. Пожежу ліквідовано на площі 30 квадратних метрів. Через необережне поводження з вогнем горів сухостій та господарча споруда в селі Чорноморка. Рятувальники загасили пожежу сухої трави на площі 5000 квадратних метрів. Втрати російських військ станом на 7 вересня. Особовий склад – близько 50610 осіб. Танки – 2097 одиниць. Бойові броньовані машини – 4520 одиниць. 1194 артилерійські системи, 300 реактивних систем залпового вогню, 156 засобів протиповітряної оборони, 237 літаків, 880 безпілотних літальних апаратів, 208 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни – 3320 одиниць, спеціальна техніка – 109 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 214 крилатих ракет. Слава ЗСУ! З п'ятниці у нас взагалі нет води. Понимаете? Никакой. Вот. А так у нас, я вам скажу, з 12 апреля. З 12 апреля вот это то привозили сюди, хоч как-то не так далеко було ходити. А тепер з юності для мене це дуже велика проблема.
Без води вже другий тиждень живуть жителі Інгульського району Миколаєва. В одному з будинків зіпсувався водопровід. Місцеві жителі кожного дня мусять ходити за питною водою кілька кілометрів. В нашому домі нема води. Нема води вже на протязі двох тижнів. Нема води на протязі двох тижнів. Прорвала трубу і у підвал текла вода. Дуже далека, а коли питну воду ти приносиш, чи ще якось, а коли технічної нема, ну, і у нас вон пенсіонери всі залишилися, їм теж тяжко це тягати. Да, карти раз, піднімаєшся з певними ногою, з руками, всі на світі, тому що нікому нічого не треба. На третій поверх піднімає баклажку з водою 76-річна Любов. Жінка носить собі воду сама кожного дня. Долає для цього кілька кілометрів до найближчого пункту роздачі. А то я забула, принесла, вже нічого нету, вже пусто. В крані нету води вже кілька днів, як говориться. І, пожалуйста, ще й на п'ятий етаж, якщо зараз, в даний момент, нету цієї води. І не знаєш, коли її зроблять, і наскільки її зроблять, що вони зараз приїхали, сварять на неділю, на три дні. Непонятно. А платити приходиться і квартплату, і за воду. Марія за один раз може принести собі 4 баклажки води. Цього вистачає на один день. Ні покупатися, ні постирати, ні, нічого не можемо, тому що води, води нету. А от це привезла, я її буду беречь, тому що це так і для пит'я, і для кушать, готовить. Помила посуду і туалет смиваю, тому що жалко. Руки болять, ноги болять, ходити не можу. Люди неодноразово звертались до управляючої компанії. Розповідають, на заявки не реагували. Ми зробили заявочку і місто для людей приїхали і поставили нам хомути. Ті хомути протрималося буквально дві доби. Да? Дві доби протрималися і знову потекла вода. Приїхали, перекрили воду і на цей момент води нема. І коли ми дзвонимо на гарячу лінію, нам кажуть, вашої заявки нема. Ну як нема, коли ми подавали, багато людей подавали заявку. Після інформації, що на прохання мешканців будинку приїхали журналісти, на місце ж відразу прибули зварювальники. Я приїхав для того, щоб подивитися, що сюди треба, поїхати взяти, привезти і встановити. І зробити так, щоб було все. Хочу пластмасу бросити, тому і не латати приїхав. Якщо б латати, то я з металічної труби кусочок привіз би, полатав би і уїхав би. А так я хочу повністю пластмасу поставити сюди. Після огляду водопроводу Андрій повідомив, що його повністю необхідно замінювати. Скільки це займе часу та коли з'явиться водопостачання в будинку, сказати не може. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв. Це Ольга. Вона приїхала з Олександрівки, Херсонської області. Каже, росіяни знищили її село, тепер повертатися нікуди. Розумієте, ми вже не можемо заробити гроші, щоб там відбудувати самим хату, щоб купити там майно своє, те, що нас орки все забрали, а вивозили, КАМАЗами просто вивозили з села все. Живемо ми тут уже 5 місяців, довезли нас сюди волонтери. Кормлять нас тут 3 рази, є на що лягти, є чим укритися. Допомогти переселенцям намагаються волонтери з Чорноморська – Леонід, Катерина та Лідія. Це вже їхня третя гуманітарна місія в Миколаїв. Кажуть, шукають варіанти, де ще можуть бути корисними. Сьогодні ми з дівчатами привезли гуманітарну допомогу в виді продуктів питання, гігієни, канцелярії. І сьогодні у нас плюс-мінус около 50 тисяч гривень було потрачено на все це, благодаря жителям міста Чорноморська. Про ситуацію в закладі розповідає його очільниця Галина Макарова. На даний момент у нас 28 діточок, більше 30 людей похилого віку. Тут вони знаходяться і мають повний пансіон, тому що триразове харчування, медичне обслуговування. Допомагають волонтери. Я дуже хочу подякувати Леоніду, молодці, Чорноморськ, який працює з людьми. Відчувається, що люди справді сприймають біль цих людей дуже близько. Червоний хрест нами опікується дуже добре. От, є медикаменти, є лікарі, які приїжджають двічі на тиждень для обстеження.
Всього на даний момент на території закладу проживає 131 людина. Всі вони переселенці з Херсонського напрямку. І всі вони сподіваються на якомога швидше повернення додому вже після перемоги України. Назарій Рубаняк, новини на Суспільному, Миколаїв. Михайло дивиться у ноутбук, розбирається в черговому завданні. Зараз хлопець живе в Миколаєві і навчається дистанційно в школі номер 17. А який ти клас ходиш? П'ятий. Який в тебе улюблений предмет? Ну, математика, українська мова, коротше, розвитку. Батько Михайла, Павло, розповідає, початок війни для родини був шоком. Спочатку займалися вдома, а згодом, коли обстрілів побільшало, відправив родину до Івано-Франківська. Родина повернулася наприкінці весни. Намагаємось робити акценти на письмово. Тому що з математикою у нас більш-менш нормально, а ось з переказом тексту, з спілкуванням, ну, Міша не дуже багатослівний. Складнощі в навчанні в тому, що дитина не завжди тримає повністю увагу. Важко вчителю побачити, що він відволікся, да? І тому ми намагаємося бути завжди неподалік. А це Ольга. Протягом перших місяців війни жінка залишалася в Миколаєві, працювала. Донці Єлизаветі 6 років, мала йти в перший клас. Ольга прийняла рішення ховатися від війни в іншій країні. Зараз перебувають у французькому місті Епіналь. Тут у Франції діти мають ходити до якогось навчального закладу. Мене запитали французькі вчителі, скільки вашій дитині років. Їй виповнилось 6 років 20 серпня. Все, це не дитячий садок, це вже перший клас. Ви маєте ходити до школи. Вагалась довго, чи віддавати мені в українську школу, тому що і в французьку школу, і в українську школу ходити одночасно дуже важко. Порадившись з українськими вчителями, Ольга вирішила віддати дочку і в українську школу також. Розповідає про будні дочки за кордоном. Мовний бар'єр, він існує, і він нікуди не дівається. І вони приходять: «Мама, ми вивчили там одне слово». Я говорю: «А як ви це вивчили?» «Ми здогадалися». А мені мала приходить і розповідає, що ми там були на екскурсії, бачили тето-тето. Я говорю: «А з ким ти дружиш?» «З дівчинкою, як ти з нею спілкуєшся?» «Вона мені щось говорить, а я їй кажу: ві, ві». Чому тобі подобається онлайн-навчання? Тому що нам задають різні предмети, і ми розуміємо фах України. Скажи, будь ласка, а у французькій школі що тобі подобається? Те, що ми киємо, ми рисуємо, ми гуляємо віді. Ольга каже, між українськими та французькими школами є суттєва різниця. Наприклад, у нас в українській школі найбільше уроків – це 4, там, ну, от сили до 12, і ти вже все справишся, і все, і дитина вільна. А у французькій школі до 12 вони навчаються, потім вони з 12 до 2 годин, у них це вільний час, взагалі батьки забирають зі школи, о 2 годині вони повертаються знову до школи і навчаються там далі і до 4 або навіть до 5:30. З вчителями Ольга спілкується через онлайн-перекладача в гаджеті. Зараз записалася на курси з французької мови, хоча на початку у Франції збиралася бути щонайбільше 3 місяці. Каже, чекає на перемогу України. Про початок навчального року в області говорить директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської ОДА Алла Веліховська. Віртуальний дзвоник пролунав для близько 111 тисяч здобувачів освіти. Сьогодні за кордон виїхало понад 27 тисяч наших учнів і 975 педагогів. Для них організоване навчання дистанційно в Україні. Для цього в кожному навчальному закладі створено Google Class. Також наразі на окупованих територіях перебуває 1103 дитини. Після деокупації територій вони знову сядуть за парти українських шкіл і зможуть надолужити упущене в екстернатній формі. Назарій Рубаняк, новини на Суспільному, Миколаїв.